застосунок чи черга під ТЦК, як в обласному центрі військовозобов'язані оновлюють свої дані. 2 місяці після обстрілу у Хмельницькій багатоповерхівці, яку пошкодило ударною хвилею, продовжують ліквідовувати наслідки. Спалах чи повернення до норми на Хмельниччині фіксують збільшення хворих на вітряну віспу. Далі огляд 7 інформаційних днів від наших кореспондентів у тижні Хмельницький. Під Хмельницьким обласним територіальним центром комплектування протягом тижня – черги. Туди приходять військовозобов'язані, які мають оновити дані протягом 60 днів після вступу в дію закону про мобілізацію. Також вони можуть скористатись застосунком «Резерв плюс». Його використання дасть можливість чоловікам призовного віку не з'являтися до місцевих територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Про те розповіла Суспільному хмельницька адвокатка Руслана Слободянюк. Поки застосунок працює в тестовому режимі, військовозобов'язаним варто оновлювати дані в ТЦК. Хмельничанин Олександр в черзі розповідає, підлягає бронюванню, прийшов забрати військовий квиток. Ми вже прийшли в ЛК, вже ходимо третій день після обіду, а толку ніякого. А пробували скачати той додаток? А вже пізно його качати, тому що ми вже все пройшли. Хмельничанин Руслан розповідає, також очікує на військовий квиток. Застосунком «Резерв плюс», каже, скористався. Встановив ніякі проблеми. Дані, які військовозобов'язаний оновлює в ТЦК, він також може ввести в застосунку, розповідає адвокатка Руслана Слободянюк. Коли вже особа оновить свої дані в додатку «Резерв плюс» і в неї з'явиться штрих-код, то це вже є альтернатива і можна з тим штрих-кодом його роздрукувати, можна його пред'являти, коли, наприклад, зупинять знову ТЦК десь по вулиці, тому що ТЦК зараз мають право вручати будь-де і цілодобово повістки. Але поки що цей додаток працює в тестовому режимі, тому я би радила все ж таки носити з собою військово-облікові документи. За її словами, термін оновлення документів відповідно до закону про мобілізацію до 16 липня. Цей час, насправді, до 16 липня, він є обмежений і дійсно черги великі, і не нехтувати йти все-таки оновлювати зараз, бо невідомо, чи тестовий ось цей режим так швидко налагодиться, коли він буде працювати в автоматизованому, швидкому, зручному доступі, і щоб потім не виявилось так, що людина і в чергу не попала, і в додатку не оновилася. Додає, при праві на відстрочку військовозобов'язаному бажано з'явитися саме до ТЦК і надати документи, що підтверджують цей факт. Неявка до ТЦК або неуточнення даних в додатку військовозобов'язаного, каже Руслана Слободянюк, можуть потягнути за собою штраф у розмірі понад 25 тисяч гривень та арешти банківських рахунків чи майна. Хмельницький міськрайонний суд задовольнив 50 клопотань про умовно-дострокове звільнення засуджених від відбування покарання, які виявили бажання служити в Збройних силах України. Йдеться в офіційному повідомленні відомства. Загалом 500 засуджених з установ виконання кримінальних покарань області виявили бажання проходити військову службу за контрактом після того, як набув чинності закон, що надає таку можливість. Один із них – 24-річний Юрій Шнерик. Він засуджений майже на 5 років за крадіжку та викрадення автівки. Відбувати своє покарання мав до січня 27-го року. Його привезли до Хмельницького міського територіального центру комплектації та соціальної підтримки. Я ще початку війни хотів йти служити, але так склалися обставини, що мені винесли вироком позбавлення волі. А виникла нагода написати на службу, захищати Україну, та я рішився. Хлопців є багато бажаючих, але в них статті в кожного разні. Є тяжкі статті, а бажаючих їх вистачає. Вони всі зважуються. Двоє з 20 засуджених, які відбувають покарання у Хмельницькому слідчому ізоляторі, виявили бажання мобілізуватися, розповів кореспондентам Суспільного заступник начальника установи Вадим Остапюк. За його словами, якщо засуджений вирішив підписати контракт зі Збройними силами, він має написати заяву на начальника установи, в якій відбуває покарання. Ми інформуємо ТЦК, що така дана особа виявила бажання. Проводимо комісію щодо умовно-дострокового звільнення в установі, на якій повинен присутній бути представник ТЦК та представник військової частини, з якою особа засуджена виявила бажання укласти контракт. Проводиться певна комісія, потім проводиться військово-лікарська комісія. Після того, як набув чинності закон про добровільну мобілізацію засуджених, 501 представник цієї категорії з установ виконання кримінальних покарань Хмельниччини виявив бажання проходити військову службу за контрактом, каже начальник відділу Центрально-Західного міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань Віктор Баранов. Командир 88-го окремого батальйону 106-ї бригади ТРО Микола Світліщев розповів, вони будуть затребувані у війську.
Всі потребують військовослужбовців, громадян України, які будуть залучатися до відстоювання агресора на лінії зіткнення. А враховуючи те, що ув'язнені теж є громадяни України, то, в принципі, чому би і ні? Якщо такі категорії будуть відібрані, то я не думаю, що Петро чи Іван має різницю, відбував він покарання чи не відбував покарання. Головне – виконати бойову завдачу і виграти війну. За законом, засудженим надається право на умовно-дострокове звільнення для проходження військової служби за контрактом, каже адвокат В'ячеслав Тарадуда. Особа може укладати контракт на час дії воєнного стану. Після його закінчення людина може звільнитися з військової служби. Минуло 2 місяці після однієї з російських атак на Хмельниччину. Багатоповерхівці, яку пошкодило ударною хвилею, продовжують ліквідовувати наслідки. У під'їздах планують замінити вибиті вікна. Зараз вони заклеєні плівкою. Наші кореспонденти побували на місці та поспілкувались із мешканцями. Нові пластикові вікна в спальні та кухні, а також дерев'яні, встановлені на балконі після березневої атаки росіян, показує мешканка пошкодженої 9-поверхівки Марія Завадська. Вибиті вибуховою хвилею вікна у під'їздах зараз закриті плівкою. У всіх 4 під'їздах найбільш пошкодженої багатоповерхівки встановлюватимуть пластикові вікна загальною вартістю 1 мільйон гривень за співфінансування, каже директор управляючої муніципальної компанії «Дубове» Віктор Герасимчук. Зробити це планують до кінця осені. 80% з місцевого бюджету їм виділяються кошти на заміну вікон сходових, а 20% – мешканці самі. З міського бюджету 80% – це біля 800 тисяч. Наслідок ворожого обстрілу були пошкоджені 235 домогосподарств, каже начальник управління з питань цивільного захисту населення і охорони праці Богдан Мовчан. Частина господарів подали заявки на єВідновлення. За допомогою електронної публічної послуги єВідновлення на розгляд комісії було надійшло 30 заяв, які з них розглянуті і профінансовано. Загальна сума компенсації там становить 2,1 мільйон гривень. Окрім цього, для 22 домогосподарств, які отримали пошкодження, гроші планують взяти з міського бюджету, говорить Богдан Мовчан. На загальну суму 500 тисяч гривень. За словами Богдана Мовчана, благодійні організації долучилися до допомоги. Зокрема, безкоштовно встановили пластикові вікна 30 домогосподарствам. Каже, заявки щодо надання матеріальної допомоги продовжують надходити. Нагадаю, 22 березня Росія атакувала Хмельницьку громаду. Внаслідок цього загинули 2 цивільних. Пошкодження отримали об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки. На Хмельниччині зросла кількість хворих на вітряну віспу. За 4 місяці цього року в області на вітрянку захворіли 2213 людей. За аналогічний період минулого року – 476. Чому відбувся такий ріст, розповіла Суспільному лікарка-епідеміологиня Хмельницького обласного центру контролю і профілактики хвороб Лариса Калінер. Це ріст практично в 4-5 разів. Ми приходимо к тому рівню, який в нас обично реєструється. SARS-CoV-2 пригнічував нашу обичну флору, тобто мікробну і вірусну. Після закінчення пандемії все становиться і приходить, як кажуть, на круги своя. Тобто і кашлюк взявся, і кір випадки почали реєструватись, і вітряна віспа почала зростати, займати своє місце. В 23-му році ми вже мали почти 2000 захворювань за рік, а звичайний рівень 3-4 тисячі. І в 24-му році продовжує нарощуватися ця захворюваність. У Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана відкрили дитячий майданчик, створений за кресленням полеглого воїна Андрія Черніцького. Він загинув у липні минулого року. Служив у 19-му стрілецькому батальйоні, розповіла його дружина Іванна. Ідея створення такого майданчику з'явилась у Андрія Черніцького ще у 2018 році. Та тоді не було фінансування. Кошти знайшли вже після смерті військового. У День героїв майданчик відкрили. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках у соцмережах. Побачимось!